Друзі, всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про обмежувачі дверей на автомобілі. Получається, міняв я самі фіксатори, так як двері не трималися, знімав відео на каналі, ссылку лишу внизу, кому цікаво. З фіксатором йшла змазка в білому тюбіку біла, і я періодично нею змазував. Справа в тому, що з'явився скрип, так як фіксатори дуже плотно тримають двері. Ось такий сильний скрип, і коли навіть смазкою проходишся, стає трошки краще, але все одно не прибирає цей скрип. Я вже думав, може самі завіси вгорі внизу. Відкрутив фіксатор, а скрип пропав, значить все-таки він. Є якби два способи, які я приміняю. Перший спосіб — це я пробував милом. Отак намазувати самі направляйки. Просте мило, яким миємося, скажімо так. Розтираємо його. Не знаю, як надовго поможе. Ну і тепер потрібно двері туди-сюди. І стає краще. Ну, причина все одно повністю не проходить, так як саме мило не попадає туди всередину. Дуже плотно вони там обжали і нічого не проходить. Тому мій метод — це силіконове мастило, інакше я туди нічим не можу дойти. Ви пишіть в коментарях, хто чим змазує дані направляючі. Ну тут, я кажу, не так суть самої направляючої, як іменно внутрішня частина. Бо тут якби такого скрипу немає. Тільки всередині. Відбувається це на всіх дверях. Раніше було на одному задньому, тепер вже всі 4 проявилися. Тому вирішив щось з цим робити, неможливо цей скрип. От, силіконова смазка, вона працює зразу. Вона попала туди всередину. Знаю, що не сильно рекомендують силіконовою смазкою. Ну, провіримо. Старий методівський спосіб милом, якби теж робочий. Робиться така поверхність більш гладка. Ну, в принципі, скрип прийшов. Вже його треба ловити треба. Я думаю, ще пару раз пройтись і дати трошки постояти, хай він сюди проникне. Просто знімати направляючи раді того, щоб всередині змастити, це нелогічно. Да, помогло. Буду наблюдати, як надовго хватить. Ну, принаймні, пшикнути можна завжди. Пишіть коментарі, хто як бореться. Можливо, є якісь провірені вже методи, які довго працюють, щоб туди не часто лазити. Так само пройшовся і з задніми дверима, бо аналогічний скрип був. Тут взагалі вже нічого не скрипить, вже смазка силіконова пропиталась куди потрібно. Ось таке от коротке відео по поводу обмежувачів. Всім дякую за перегляд, до скорих зустрічей, всім пока.